На шиї військовослужбовця на позивний «Боцман» зашивають рану від осколкового поранення. Хірург Сергій Палка каже, пацієнту пощастило, бо важливі органи не зачепило. На його щастя, була досить велика рана на задній поверхні шиї, але уламок спричинив дотичну рану, він розірвав, але без проникнення в саму м'які тканини шиї з пошкодженням життєво важливих органів, там трахеї, судин, нервових закінчень. Під час боїв на запорізькому напрямку боцман також дістав поранення рук, ніг та тулуба. Військовий переніс і операцію на кишківнику. Витягли уламок розміром до 2 сантиметрів. Отримав поранення осколкові скиди з дронів. Ліва нога, в лівий бік залетів осколок, в шию і в праву руку. Мені лікар сказав, що тобі дуже повезло. Вогнепальне поранення бокової стінки живота, проникаючи в черевну порожнину з пошкодженням ободової кишки, а саме несхідного його відділу. Було виявлено уламок металевий в просвіті кишки, який видалений знову ж таки лапароскопічно за допомогою магніта, і проведено вшиття лапароскопічне кишечника. Сергій Палка каже, обрали саме цей метод для оперування, оскільки уламок увійшов не глибоко в кишківник. Лапароскопія дозволяє скоротити в якійсь мірі час операції. Після операційному періоді це скорочується час перебування пацієнта в стаціонарі, оскільки зменшується операційна травма. А також в подальшому віддалені наслідки переваги лапароскопії – це те, що є менша травма на животі, менший ризик утворення післяопераційних вентральних гриж і також злукової хвороби черевини. Колишній моряк, а нині військовий, боцман згадує, коли дістав поранення, то болі спочатку й не відчув. Поранення я зрозумів, що отримав, але так, щоб дуже боляче було, то ні. І поки я звідти виходив, я знаю, може, кілометра півтора сам, поки мене не зустріли два побратими, яким дуже велике дякую, які мене вже, бо я далі вже сам не міг йти, які мене вже далі до івака дотягнули. То коли йдеш і не звертаєш увагу на це поранення, його не бачиш, то якби легше. Коли вже стало на вулиці видно, вже став, ну, ранок, ти вже побачив вже все, організм вже відмовляється виповнювати свої функції. Боцман каже, зараз почувається добре, може самостійно пересуватися і майже не має обмежень в харчуванні. Але попереду на чоловіка чекає ще кілька вторинних хірургічних втручань. Зашиватимуть рани на кінцівках, де так і залишаться осколки від вогнепальної зброї, каже Сергій Палка. Там невеличкі уламки розміром від кількох міліметрів там, до пів сантиметра. Вони в нього не мають відношення, знову ж таки, до судин, до нервових закінчень, через то вони можуть бути з ним разом. Буденні, да, якісь там речі, одіти в носок там, на ліву ногу, вже важковато, там, там штани. Там. А так все добре, все гаразд. Головне, що кістки цілі. Після операції – реабілітація, а потім, каже боцман, планує повернутися до побратимів. Маргарита Галіч, Владислав Кищук, Суспільне новини, Запоріжжя.